Hi everyone, welcome to my channel. Today in this video I will speak speaking in different languages. I apologize in advance if I will make some mistakes in pronunciation. Wow. Actually, my native language is Ukrainian. Really, nigga? And little spoiler, I will speak this language in this video today also. So first I will do like classic smoky makeup, and then I will transform it into a Halloween makeup. So first language is Chinese. Da jia hao. Ці вантін цілай бу цуо. Цілун піфу. Ву йон нонг най йоу. Ві йон дан чі сан сі ні йо. Ву шэн тін. Тя сі шэн да лян чэн цін. Лейсі да донсі. Chinese кунана нюйен. Давай сі хунта. Также словенчина. Трохи лепше ю познам, лебо уж бивам на словенську 5 рок. Не мам так веля праксу. Але не чуєм. Зараз ай будем мать водичак, также штудуєм по-словенськи шетко. Ай, ідеме то, дуфам. Зараз поуживам тенте консилер Тарте. Значка Тарте. Перед двома роками скончила сам ай Прешовську університу. Було то три роки, асі бакалара сам скончила. Не йшла сам далей, лебо не хцела. Но, веля люди, кеть дозвєдя, же сам з Братислави, так жиєм на словенську, так вжди напише, же кеді буде вжди напише, кеді буде відейка в словенщині, а я се трохи ганбім. Также думаю, що то в погоді. А зараз будемо поуживати тенто контур Катріс. Аплікуємо ту. Працювала асі перший рік, коли сам прийшла на словенську, була сам студенткою, а працювала в салоні візажисткою, робила лічення, ай обоче людям. Ай ніколи не розуміла, що люди хочу, що люди розпроваю. Также було то грозне. Але займало було обдобя мого живота. Пудер. Поїжджаю такий-то. Не вім. Бивам в Братиславі уж другий рік. Перед тим сам бивала в Прешові, лебо там сам штудувала. А потім сам йшла до Кошиць. Там сам була асі рік, два асі. Далі хочем поужити туту палету тіньов Dior. Сам довго хотіла пресне туту палету. А коли сам була в Таліанську перед тижнем, так купила сам сі. Причому на словенську не маєте обход Sephora? Я сам я його вельми любим. Милуєм, чи любим. Тото йде ако скульптор. Тото. Но, красне, не? І нос. Позріте. І ще дам трохи рожевого. Ту горе. Трохи. А і ту. А то біле поуживам ако
Jaz ako highlighter. Для того, що будемо робити такі smoky eyes, так дам тен бронзер ай на очі. Всем. Так, тут ху. Так же, ак не мати туту палету, так купте ее. То просто must have. На каждый день. Вот зрите. Ну, а заберем меньший штетец, таки-то. А троху дам ту тих тенью ту доле. Португес. Esta é a primeira vez que falo português. É muito mais quase é chinês. Eu gosto do som da minha voz. Sombra. I love this language. Sombra. Sombra. Escova pequena. Pegamos sombras pretas e aplicamos. Assim. Assim. Mistura. Pegamos a cor cinza e aplicar. Eu também quero adicionar. Eu também. Eu quero adicionar brilho. Eu quero adicionar brilho. Brilho. Aqui. Aplique lápis preto. Isso sou bem? Deixe-me saber os comentários. Наша моя найприємніша частина відео, а моя рідна українська мова, я її обожнюю, я відчуваю себе максимально органічною, і мені вона здається дуже милозвучною. Люди не українці, скажіть мені, будь ласка, як вам звучить моя мова? А зараз ми продовжимо наносити туш. На верхні вії і на нижні. І потім я наклею трішечки вій накладних. І нижні вії. Мені, напевно, потрібно трішечки повільніше розмовляти цією мовою, щоб ви зрозуміли, що вона може бути милозвучною, бо я дуже швидко розмовляю іноді. А ще я дуже радію, коли мені пишуть люди українською під моїми постами, Reels, в TikTok мене знаходять, бо в мене переважно іноземна аудиторія, і я прям дуже сильно радію українським коментарям. А якщо ти з України, пиши. Я трохи додала накладних вій, і зараз будемо робити губи. Я це витру. Мені хочеться зробити щось нюдове, тому я беру ось таку помадку нюдову від Sigma. Це матова помада, але можна дати з гри блиск і буде також дуже гарно. Тож ось такий смокі у нас вийшов. Ось такий у нас вийшов макіяж. Його дуже легко можна трансформувати в хеленський макіяж. Що, будемо трансформувати. Перше, з чого я хочу почати, це зуби. Я нещодавно замовила такі ікла. Зараз я вам покажу, як я їх надягаю.
мене є така маленька коробочка, в якій я зберігаю свої зубки. А і тут ще такі таблеточки червоні. В них всередині білий порох, який перетворюється на червоний, який тільки контактує з водою. Це дуже круто виглядає. Так. Дивіться. Правда, вони занадто білі для моїх зубів. Відразу на контрасті, а мої зуби виглядають вже не такими гарними. Але я не раджу з ними спати, бо їх можна прокопнути. Я думаю, це буде імітація венок, і можна його в хаотичному порядку такими хвилястими лініями наносити під око. Так, щось типу такого. Сподіваюся, що видно. Тільки я вдягаю ці зуби, мені відразу хочеться робити. Ciao bella. Ero in Italia una settimana fa. Mi è piaciuto molto il tuo cibo. Lei è incredibile. Amo Italia. Facciamo il secondo occhio. Ora abbiamo bisogno del rosso. Socco gli occhi. Qui. E qui. Ora rifacciamo le labbra. Ombretto nero. Qui. E qui. Un po' di rossetto rosso. Qui. Ovviamente ho i denti col rossetto. Lipstick. Lucida labbra. Lucida labbra. Lucida labbra. Lucida labbra. Lucida labbra. Proviamo una pillola. Pum. Il bianco diventa rosso. Lo adoro, perfetto. I forget this one. The closes for this look. Ti piace questo trucco per Halloween? Scrivi nei commenti. What do you guys think about this look? I love it. Let me know in the comments. Should I do more video like this? If yes, what languages are next?